СБУ завершило розслідування про знищення «Мрії» – найбільшого вантажного літака в світі. Підозрюваним загрожує до 15 років тюрми. Про це йдеться в новому дописі Служби безпеки України у Телеграмі, який поки що не заборонений в Україні Службою безпеки і іншими, не знаю чому, але тим не менше. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини колишніх посадовців державного підприємства «Антонов», гендиректора та начальника підрозділу з авіабезпеки. На ваших екранах результат, судячи з усього, їхньої діяльності, ну, принаймні так стверджують в СБУ, слідчі СБУ, їхньої діяльності / бездіяльності. Злочинні дії екс-чиновників, як кажуть в СБУ, призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому під час боїв за Київ та знищення літака Ан-225 «Мрія». Наразі слідчі СБУ закінчили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт до суду. За даними слідства, напередодні повномасштабного вторгнення Росії фігуранти не допустили військовослужбовців Нацгвардії на територію Гостомельського аеропорту для підготовки захисту, власне, цього аеропорту і аеродрому. Як він використовувався і намагалися вони використовувати його, маю на увазі росіян. Для цього всього фігуранти у період від січня до лютого 22-го року розпорядилися заблокувати допуск українських військових на територію об'єкта. Йдеться в матеріалах СБУ. На підставі зібраних доказів фігуранти обвинувачуються за частиною 2 статті 27, частиною 2 статті 114.1 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Обвинувачені перебувають під вартою. Їм загрожує до 15 років тюрми. Розслідування проводили за процесуального керівництва прокурорів спецпрокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора. Судячи з усього, тепер залишається суд. Тепер залишається суд, який і вирішить долю фігурантів і розставить всі крапки над «і» в доволі болючому і гучному питанні щодо того, хто здав «Мрію», хто здав Гостомельський аеропорт. Чи слово «здав» тут доречне, поки маємо можливість по крапельках дізнаватися деталі цієї справи. От, власне, це те, що нам вдалося щойно досягнути завдяки новому допису Служби безпеки України, яка відзвітувала про свою діяльність. Сподіваюся, на правосуддя в цьому питанні, ну, я думаю, в стратегічно важливому питанні не може навіть бути і натяку на неправосуддя, на щось інше. Хоча, здавалося б, у нас, на жаль, останнім часом з цим є проблеми. І навіть в стратегічних питаннях у нас відпускають на поруки якихось дуже сильно дискредитованих істот і підозрюваних бозна в чому. Ну і, власне, розслідування часом не розпочинаються вчасно. Сподіваюся, що це не той випадок. Принаймні вже обвинувальний акт скерували до суду.